Щорічне нагородження «Золотий грамофон» вже за доброю традицією пройшов в Державному кремлівському палаці у Москві. Цей феєричний вечір пафосу та гламуру зібрав максимальну кількість найбільш яскравих виконавців вітчизняного шоу-бізу. Підготовка до «Золотого грамофону» почалася задовго до того, як визначилися самі номінанти. Так як це вже 15-та премія, організатори вирішили погуляти наповну та організувати справжнє шоу, яке запам'ятають усі. Адже після стількох років проведення найпрестижнішого музичного дійства здивувати глядача не просте завдання, та підійти до цього треба було максимально професійно. «Золотий грамофон – це такий праздник, таке событие, яке об'єднує дуже багато зірок і прекрасних людей. Це можливість услышати, ну, мабуть, лучші произведення нашої естради». Більше 10 мільйонів слухачів «Русского радіо» активно голосували за своїх улюблених виконавців протягом року. Лауреатами премії стали лише ті, хто протримався в хіт-параді не менше 20 тижнів. «Тому що це результат зрительського голосування. Пісня, щоб победить, должна продержаться 20 недель. И я очень рада, что это мой второй такой граммофончик по счету. Конечно, я мечтаю, как сказал Филипп Киркоров, собрать 15, да? Но вот я приближаюсь, пока только положено начало». За всі роки створення цієї премії поп-король Філіп Кіркоров отримував цю статуетку 15 разів, ставши повним рекордсменом по кількістю отриманих грамофонів. «Я не збираю їх, не колекціоную, але так вийшло, що з року в рік регулярно отримую цю заветну статуетку, пропустив всього лише один рік, але от в цьому році наверстав упущене. Два в одному, от все. Восторжествовала справедливість, встала на свої місця. 15-те за 15-й рік». Таким успіхом не може похизуватися навіть Алла Борисівна Пугачова. «Нічого собі». Також під час премії встигла відзначитися і Жанна Фріскі, яка відмовлялася спілкуватися з журналістами. Більш контактними виявилися українські зірки. Софія Михайлівна Ротаров цей вечір була в дуже гарному настрої, демонструючи свою нагороду. «Ви знаєте, у мене багато наград, і всі вони мені дуже дорогі, тому що у кожної з них є своя історія. І я вважаю, що великою честю, тому що це одна з найкращих наград «Золотий грамофон» «Русское радио». І, звісно ж, я щаслива, що мої пісні наших українських авторів, хочу підчеркувати, звучать постійно на «Русскому радио». Дівчатам з гурту «Гарячий шоколад» взагалі довелося ділити одну нагороду на трьох. І, здається, вони взагалі взяли курс на Росію. Їх пісні звучать майже на всіх радіостанціях. Винятком є шансон, де вони, швидше за все, не формат. «Думали, ми оставили в офісі, оставимо, правда? Да. Будемо приходити і любуватися». Привернути величезну увагу до себе змогла і Ані Лорак, яка у цей вечір намагалася приховати під сукнею свій кругленький животик. Співачка відмовилася коментувати з цього приводу, говорила лише про «Золотий грамофон». «У мене вдома спеціальна полочка, яка просто там складуються всі награди, дипломи, і це займе почетне місце». Про Україну вирішила поговорити Єлена Ваенге, яка призналася, що вчить українську мову та співає народні пісні, але перед камерою чомусь почала нервувати. «Ну, я не знаю, я, кстати, в этом году выучила одну песню, благодаря, кстати, городу Полтаве. «Ой, чий тукінь стоїть, що сива гривенька». Сподобалась мені та я дівчинка. Все, это я вивчила. Першою статуеткою хизувався і Мітя Фомін, яку отримав за хітову пісню «Все буде хорошо». «Ребята, это для меня все. Это то, к чему я стремился последние несколько лет. Это то, ради чего я живу. Это олицетворение успеха моего кредо, наверное, да? А мое кредо очень просто. Это музыка и мои поклонники». Підводячи підсумки шоу, можна з упевненістю сказати, що святкування 15-річчя шоу пройшло на ура. Лауреатами ювілейного «Золотого грамофону» цього року стали майже 30 виконавців. Подивитися наймасштабнішу премію Росії у сфері музики та порадіти за улюблених виконавців можна буде в новорічні свята на провідних телеканалах Росії та України, куштуючи тонну олів'є і запиваючи все це ігристим шампанським. «Коля, так чим більше королей, тим що? Не договорив мислі. Чим лучше народу.